А давайте представимо, що війна закінчилася. Просто уявіть цю думку і перебувайте в цьому стані. Відчуйте дух миру, спокою та безпеки. Уявіть, ви чуєте новину, війна закінчилася. Що ви відчуваєте? Що ви бачите? Що ви чуєте? Які аромати та атмосфера оточують вас? Хто з вами знаходиться поруч? Як ваше тіло реагує на цю новину? Куди ви будете йти? Що ви будете робити? Наближаючи таким чарівним чином бажане спокою, ми так чи інакше вносимо свій внесок. Якщо всі люди будуть візуалізувати цей стан «війна скінчилася», то колись так і буде. Крім того, ця вправа заспокоює, допомагає розслабитися та впоратися з безсонням. Ви можете уявляти чудові місця, куди б ви хотіли вирушити після війни. І цікаві справи, якими ви будете займатися. Просто уявіть, війна закінчилася. Відчуйте це. Віримо у перемогу та в те, що колись ми дійсно скажемо один одному: війна закінчилася.